Можливо, те, що ви зараз почуєте, дасть вам розуміння, як же ж любити Ісуса Христа. Ісус дає тобі приклад любові. Кожного разу в Євангелії, коли говорить Христос, це є любов. Любов до нас, до тих, хто прийняли Його, ті, хто вірою сповідують Христа своїм Господом, ті, хто народилися згори і стали справжніми дітьми Божими, вони не можуть відійти від істини Слова Божого. Вони стоять міцно в Слові Божому. Вони проросли, вони прищіплені до Христа, і плоди їхні будуть явні, такі ж, як і в Ісуса Христа. Йоанн 5,19. Істинно кажу вам, син нічого не може вчинити. О, стоп. Ісус, ти що, не можеш нічого вчинити, якщо не бачиш Отця? Виявляєте, Ісус нам дає розуміння любові. Тобто Ісус любить Отця. Він пішов виконати волю Отця. Він не прийшов щось придумати сам. Він не прийшов щось будувати сам. Він показує любов Отця і те, що він посланець цієї любові. Він приносить цю любов кожному з нас. І він чітко каже, істинно кажу вам, син нічого не може вчинити зі своєї волі. Ви подивіться, що в церквах робиться. Ви що, чините те, що сказав Христос? Те, що сказав Отець Небесний? Він мусить побачити... А, алілуя. Я вас дуже прошу, будьте уважні. Він мусить побачити... А ти мусиш щось побачити? Що ти мусиш побачити? Якщо він мусить побачити, що Отець його робить, то ти маєш побачити, що Ісус Христос робить. І якщо ти бачиш, що Ісус Христос робить, і не робиш так, як Христос, то я хочу тебе спитати, а ти з якої деномінації? Де там Христос є, якщо ви робите не те, що Христос? Якщо ви відвернулися від Христа, тут конкретно говориться, він мусить побачити, що Отець його робить. Отже, що робить Отець, те й Син його робить. Якщо ми говоримо «Отче наш», значить я син чи донька. Якщо ми говоримо «Отче наш», то ти син чи не син все ж таки. Я наголошую на того, щоб ви зрозуміли, нам на кого дивитися? Бог є Дух. Ісус Христос прийшов в тілі для того, щоб ми побачили. А як діє Отець? Так діє і Син. Він взяв від Отця і почав робити те, що Отець робить. Люди знають, що Отець може все. Я ж не проти цього. Так, але ми повинні на когось дивитися. Як нам робити? А отак як Христос. І тоді ви справді зрозумієте цю любов Отця, що Він посилає Сина, щоб Він не тільки звершив наше спасіння, а щоб Він нам показав, як вершити спасіння, як проповідувати Євангелію, як зціляти людей, як бісів виганяти, як благословляти, як отримати благословіння повне через Ісуса Христа. І не ходити, не кудакати, як квочка, яка не може знести яйця. Ви зараз, Боже, благослови, Боже, благослови. Я тебе, хай Бог тебе благословить, хай благословить. Да, до невіруючих, хай благословить. Ну, якщо ти віруючий, то чи не благословений ти? Істинно кажу вам, син нічого не може вчинити. Надзвичайний вірш. Син нічого не може вчинити зі своєї волі. Він мусить побачити, що Отець його робить. Отже, що робить Отець? Та й Син його робить. Ти син чи не син? А Отче наш, що живеш на небесах, нехай буде воля твоя. Воля твоя. Щоб ти став сином. Ти син чи не син? Питання стоїть конкретне сьогодні. І далі читаємо. Отець любить сина свого. Алілуя. Якщо ти справді син, то ти будеш волю чинити. А волю хто чинив? Ісус Христос. Якщо Христос так робив, невже ти будеш робити по-іншому? Якщо ти почув ці слова, невже вони тебе не розбудять? Невже вони не відкриють твої очі? Невже не відкриють твої вуха? Щоб ти відкрився, таки Йоанна 5:19-20 і прочитав. Отець любить сина свого. Ти ж син. То слухай, ось любов. І не приховує від нього нічого з того, що робить. І покаже він ще більші справи, ніж ті, що ви бачили. Щоб ви будете дивуватися. Невже це будуть мощі? Невже це будуть ікони? Невже це будуть кадило? Невже це буде оте все, що ви робите, щоб принизити і насміхатися над ранами Ісуса Христа? Принизити Його смерть на Христі? Щоб оце брати і... Господи Боже мій, я відверто кажу, мене переповнює зараз Дух Святий, щоб я доніс до вас те, що Він мені вклав сьогодні в цю проповідь.